стоїш за щитом, в щиті отакі от дири. Такі трошки менші і менші. Це все як промакашка. Прострілюється все елементарно. Я вам просто говорю, що опозиція, от як для мене, просто я говорю, це те, що ми думали, ми потім то і обсуждали собі. Ноль нам, понімаєш? Тільки єдине, що їжу нам приносили постійно. Їжа – це 2 секунди, це тобі жінки носять каву, бутерброди, молоко. Бо пацанам повинні були віддавати якісь каски, якісь жилети. Нічого нема. Ми стояли з тими щитами. І вони зі сцени кричать: «О, хорошо, багато людей, зараз підемо в наступлення. Люди, з чим ти? Вони валять по нас цього, вони нас…» М'ясо пушечне, понімаєте? Що во, він теж був. Це, коротше, вас кидають і коктейлі Молотова, і… Це, коротше, вони, коктейль Молотова. Вони 6 чоловік з щитами роблять черепаху, підходять. Ну, він її не виконтовує. До нас кидають загорини, ми горимо. А в нас пацани навіть не знають, що їх треба підпалювати кидають. Кидають просто бутилки з тими шнурами. Ми говоримо, чого ж ви не підпалюєте? А що їх треба поджигати, типу, хто там… Я не знаю, хто це. Одні по-українськи, другі по-російськи. Скажи, що ми отримали по жопі так, що плакали, стояли. Тому що не могли дати. Михайло розказує далі. З камішком, да, на спомінь. Він разом був. Камнем практично, то, що вони кидали, я говорю, це такі абсурди. Нема взагалі, ні сотників нема, нікого. Вони там кричать: «Сотники, там сотники, записуйтесь». Ніякої організації, ноль. Це просто от… Ото все народ є? Ото все народ, ото на духу народу, оце все, що люди пішли, це ніхто не закликав. От, бо ми дзвонили, питали, хто повів. Ніхто не повів. Тому що люди вже от побачили, що серйозна вже маса. Тому що ми, як ну, а правий часів... сектор, афганці, де вони? Афганці вже там, практично, там, ребята, там, немає. Афганці, от сам нам афганець сказав, афганці каже, нас просто так якби поліквідували. Тобто, кого підстрілили, всі, хто лежать в лікарні, це з травмами лиця і з травмами паха. Стріляйте, бо ще тут защищен, каска ще є, на ногах є, пах не защищен і лице. Всі лежать з травмами тим. Просто снайпера валять, просто знають, куди валити і все. Все вона. Повідбивали самих таких активістів, вся всталася, я говорю, це все, от такі от морожені пацани, я говорю, вони, морожені вони через те, що сильно, які сидіні, з нами пацани, які вони поїхали 16-17 років, йому, але такі пацанюри, що, мама дорогая, що герої такі, я вам говорю, я думав, що їх батьки повідпускали, але я бачу, що пацани і говорять розумно, і говорять, і йшли в барикаду, там валили, вони стояли. Ми вже раніше вийшли, пішли там в туалет ще куди. Вони стояли, не відходили. Навіть стояв на барикаді, малий щитом і засинав, і сидячи спав. Наш новолинський пацан. 17 років. Але просьба, слухайте, матері, батьки, да? Дітей, да? Тут роботи дуже багато в городі. Не відпускайте. Їх там є чого молоді ділять. Пацанюри, я не знаю, хто їх відпускав. Вони, хто в армії служив, хто має щось, пройшов армію навіть, да? Це може їхати. А оці от, живе просто для їх мішені, вони і стоять спільно. Я просто говорю, що я не розумію, чого нас так ставлять під таке якесь пушечне м'ясо. Могли б нам давати якусь всю защиту. Це по-любому треба, при тому, що пробивають оті щити, повинні нам були давати лучші щити, ніж в Беркута, наприклад. Тому що ті по нас валять, ми не маємо чим валити. Нам тільки треба захищати, це повинно вже грубше бути. Ото ті люди, які роблять революцію, закликали всіх, мають мільярди, мають мільярди. Ми сьогодні по 5 копійок, по рублю, по 2 сідають пенсіонери, а вони не можуть організувати ні огнітушителя і ніякого бронежилета. Я не проти тих партій, але я бачу, що вони нам нічого не дають. Вони тільки закликають і все, а щоб нам щось дати? Бойові ребята нужны, дітей, Боже упаси, я сам навіть... Хто офіцер, хто має звання? Не дозволю їхати, тому що я не міг його скерувати людьми. Дивіться, ми приїхали годину назад, помились, побрилися, вже треба їхати сісти, там нема нічого, не треба. Не їсти нічого, їдихати і все. Ви не розумієте, що там робиться. Мікрофон, хай каже, щоб всі почули. Саня, ти мікрофон скажи. Люди добрі, закликаю нормальних мужиків, які в армії були, да? Мобілізуйтеся і їдемо на Київ. Я приїхав сьогодні, знову їду. Тому що, ребята, не можна так терпіти, не можна його дивитися. Мене мікрофон! Я ще раз заявляю громади, ще раз заявляю, що така організація ніяких не може бути лише слів. Я дам слово. Я дам слово. Та не забіжте слово! Та не забіжте слово! Та не слово! Дайте людям виходити, дайте виходити, чи ви кажете? Дайте. Що, то вже революція? Дадуть, як не будуть. Слухайте, стане з боку, дайте людям слово. Політики, що ви кажете? Слово людям, до організації. Якого я ведуть? Він дасть.
Хто має бажання, хоче або й не хоче, але треба їхати. Треба їхати, тому що наших там вбивають. Вбивають, і це вже з самого ранку вбивають. Автобуси будуть, я надіюсь. Так що більше я вам нічого не можу сказати, тому що страшно, дуже страшно. Якщо боятися тут і стояти і думати тут самооборону, першим ділом треба їхати туди. Тут хто не може, і без зброї ми тут зробимо самооборону. Вітя, розкажи в двох словах, от ти там був прямо, щоб люди знали і чули, щоб не їхали пушечні м'язи. Просто кажу, хто без зброї, безполезно їхати. Тому що ми стояли з щитами, щита були отакі дири, як п'ятикопеєчні монети. Такі дири, ти стоїш щитом і просто в ці дири заглядаєш, де Берко стоїть. Це валиться на пролом. А стояли ми з дубіночками такими маленькими, так що це безполезно. То, що валять нас снайпера страшним образом. І бажано було, щоб це були люди, які військові, які були якісь хоча б сержантами, які офіцерами, прапорщиками, бажано такі.